Можна одночасно почитати і помалювати. У Дніпрі презентували етнорозмальовку про Лесю Українку. Наклад – 1000 примірників. На сторінках розповідь про життєвий шлях та найвизначніші твори відомої української поетеси та письменниці. Ілюстрації до розмальовки зробила художниця із Львівщини Наталя Курій-Максимів. Презентація прийшла в музеї літературне Придніпров'я. Для наймолодших гостей роздрукували великий варіант перших сторінок, які вони відразу ж взялися розфарбовувати. Свої екземпляри отримали і учасники конкурсу «Леся в сучасності», які зобразили у малюнках, як вони бачать відому українку в наш час. Зазначимо, більшу частину накладу етнорозмальовки відвезуть дітям у прифронтові та деокуповані населені пункти. Ще частину передадуть у заклади позашкілля Дніпра. Стати власником розмальовки у друкованому вигляді можна і на сайті міської ради. Там є тест, який присвячений життєпису Лесі Українки. Перші 100 учасників, які наберуть 70 балів, отримають книжку для розфарбування. Усі інші, хто взяв участь у тесті, зможуть скачати її в електронному варіанті. Чому Леся Українка? Тому що це постать сучасності насправді. Це неймовірно сильна жінка, яка боролась не тільки з самою системою, вона боролась із собою, вона боролась дійсно з важкою хворобою. І вона була завжди за Україну. Жоден тиск не зміг її переламати і перебороти. Це та людина, яка стверджувала, що ми не є браттями, що ми є двома окремими світами, двома окремими країнами і розвиваємось абсолютно різними шляхами. І сьогодні ми як ніколи бачимо, наскільки ці шляхи розійшлись, наскільки вони різні.